У притулку «Вірність» зараз живе близько 50 собак. Більшість з них волонтери підібрали на вулиці. Є й ті, кого тут залишили господарі. В основному тварин забирають з вулиці хворими, це або вірусними захворюваннями вони хворіли, або ж потрапили під колеса автівки і їм робили складні операції, а потім після повного одужання, вакцинації їх привозять до притулку. Аби знайти тваринам нову домівку, волонтери організували благодійну акцію в одній з кав'ярень Дніпра. На одноразових склянках з кавою розмістили світлини собак, котрі живуть у притулку. Клеїмо на них спеціальні стікери, де є вся інформація про тих собачок, які перебувають у фонді «Вірність» у цьому притулку, для того, щоб кожен з них знайшов свій дім. Притулки вони просто переповнені, вони не можуть приймати всіх тварин, яких захочуть. Тому ми подумали про те, щоб якомога більше тварин могли знайти свій дім, і тоді ті тварини, які знаходяться зараз на вулиці, вони також зможуть потрапити до притулку. Зараз на склянках фотографії п'ятьох собак, котрі живуть у притулку найдовше. Наприклад, Поліна, їй років 6-7, вона до нас потрапила вже у такому солідному віці. Її знайшли в полі, ми думаємо, що її покинули через її вік. Чака знайшли на вулиці, він потрапив у собачу бійку, захищаючи свою даму серця. Йому прокусили лапку і, можливо, через травму він трошечки кульгає до сих пір на лапку. Його не хочуть брати. Араміса покинув господар у нас у притулку, його привезли на перетримку, а потім так і не забрали. Відвідувачка кав'ярні Юлія говорить, акцію підтримує. Сама взяла одну з цих тварин, але у її родині вже є четверо собак. Усіх їх вона підібрала на вулиці. Очень классная акция, очень много у нас бездомных собак, вот, которые бегают по улице, которые требуют минимально покушать, попить, вот, поэтому лучше брать бездомных животных, чем покупать за кучу денег собачек, которые, по сути, разводятся только для красоты, а настоящую любовь может дать вот бездомная собачка. Благодійна акція у кав'ярні триватиме до кінця цього місяця. Волонтери сподіваються, що в подальшому до неї долучаться і інші заклади міста. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.